Спонсор показу – завод залізобетонних конструкцій, компанія «Бетон Нова». «Бетон Нова» – опора енергетичної галузі України. Вітаю! В ефірі програма «Компанії та ринки». В студії для вас працює Євгеній Бенца. І просто зараз ми розкажемо про таке. У січні-квітні 2013 року імпорт товарів перевищив експорт на 2 мільярди 600 мільйонів доларів. Ринки по всьому світу перебували під тиском спекуляцій. Банківські та сировинні сектори стали лідерами падіння. Тиждень на українській біржі виявився досить волатильним. Apple звинувачують у змові із видавництвами. IBM звільнила 1300 співробітників США за останні два дні. Найбільший інтернет-магазин Росії Ozon.ru і оператор мобільного зв'язку Мегафон збираються вийти на український ринок. Минулого року вітчизняна зовнішня торгівля розвивалась в умовах несприятливого середовища. Так вважає міністр економічного розвитку та торгівлі Ігор Красов. Тепер же, за підсумками першого кварталу 2013 року, сальдо зовнішньоекономічної діяльності порівняно з минулим роком покращилось у 9,5 разів. За чим рахунок? Сальдо зовнішньої торгівлі України за перший квартал 2013 року лише мінус 126 мільйонів доларів, а це в 9,5 рази менше, ніж за підсумками першого кварталу 2012 року. Тоді дефіцит зовнішньої торгівлі був 1,2 мільярда доларів. Для нашої економіки настільки низький показник дефіциту зовнішньої торгівлі – це майже диво. Якщо ви знаєте негативний баланс, і не завжди по нашій вині, тому що є обстоятельства, в которых сложилась традиционно Украины рынки, традиционно Украина продукция, которая идет на экспорт, и то, что мы импортируем, есть моменты, когда не всегда мы можем влиять радикально на эти все вопросы. Система, которая налаживается в плане импортозамещения, в плане развития внутреннего рынка, и эта система потихоньку начинает работать. Вы должны понять, что это быстро не сделаешь, если это было годами в таком стагнационном состоянии. Багато в чому зниження дефіциту зовнішньої торгівлі відбулось за рахунок зростання експорту харчів і зниження закупівельного газу із Росії. З початку року обсяг експорту м'яса птиці збільшився ледь не втричі. І це після того, як Україна якихось 10 років тому сама ввозила ніжки Буша. Якщо вже згадати про зовнішні продажі харчів, то тут і зростання експорту ячменю на 5% у першому кварталі цього року порівняно з минулим. І плюс до експорту соняшникової олії майже у 6%, що і кондитерські вироби продавали за кордон краще на 10%. Зараз готується і є реальна ситуація по імпорту продукції сільського господарства. Це готова продукція і сире м'ясо сільського господарства, свинина, курятина. Також, в общем-то, треба сказати дуже, що Україна зараз, це реально, це відповідає істині, завойовує активно нові ринки збиту. І от Міжнародна торгова палата України, яка возглавляє, активно займається питаннями зараз Африки, арабського міра. Африканський континент зацікавлений у вітчизняній продукції із машинобудування та високотехнологічних секторів. І для того, щоб торгувати з усім чорним континентом, достатньо потоваришувати із однією країною. Да, дуже мало інвестицій приходить іменно в країни СНГ, в території Нігерії. Тому ми бізнесмени, ми постараємося уладити ці відносини. В даний момент ми вже покупали більше 300 тисяч штук тракторів. И как из Украины, и как из Беларуси. Речь уже, разговор уже идет о создании сборка этих тракторов, поскольку страна развивается, и многие западные африканские страны тоже покупают эти продукты. Як гарно б це не звучало, об'єм експорту в Африку за 4 місяці – лише майже 7% від загального. Серед глобальних же партнерів традиційно СНД – майже 34% і Європа – 28%. Причому товарообіг із Європою зростає чималими темпами. Кризис 28-29 року був дуже тяжкий для нашої торгівлі. Вона помнішувала 50%. Перед кризисом это было 9 миллиардов долларов. До тех пор мы еще не дошли до этого уровня. Теперь мы все ждем, что будет осенью. Если Украина подпишет договор с Европейским Союзом, это будет очень сильный сигнал для развития торговли, инвестиций.
Підписання угоди, на думку експертів, додасть Україні підприємств, які будуть вкладати свої кошти європейці. Схема така. Вони виробляють товари у більш дешевій Україні і забирають їх до ЄС. Такий собі маленький Китай. Може бути цікаво інвестувати в якісь вже сучасніші бізнеси і їх розвивати. Ну, я думаю, що в першу чергу це буде інвестиції в створення нових производственних мощностей, які будуть працювати і на потребителей в Україні, але, прежде всего, теж на потребителей в Європі. То, що ми бачили в Центральній Європі в 90-ті роки, був дуже великий приток інвестицій. Від цього виграють і торгові відносини з Росією, адже краще грати по чужим правилам, ніж зовсім без них. Не буває вічних торгових друзів і ворогів. Все одно завжди вирішує все прибуток. А українським можновладцям варто вже визначитись із напрямком руху, бо будемо сунути лише в бік дефіциту. Реальні проблеми віртуальної валюти. Податкова обшукала офіси WebMoney. За словами представника компанії, податківці вилучили тестові сервери компанії, де були розташовані нові IT-дослідження. Ще й вилучили кошти на 60 мільйонів гривень. Причини обшуку податківці під час рейду не назвали. Далі традиційна рубрика «Новини компанії». Еді Кью, глава підрозділу Apple, що займається розробкою iTunes, стверджує, компанія ніколи не намагалась встановити монопольно високі ціни на електронні книги, і зростання вартості деяких бестселерів ніяк не пов'язано із виходом Apple на цей ринок. Зі свого боку, держава називає Кью головним координатором змови між Apple і великими видавництвами, що призвела до повсюдного зростання вартості електронної літератури. Як доказ, наводяться більше сотні телефонних дзвінків і написаних від руки повідомлень, якими обмінялися із EDQ представники видавництв. Представники влади стверджують, у 2009-2010 роках Apple порушила антимонопольне законодавство, домовившись із видавництвами про ціни на книги за умови отримання 30% комісійних від кожної покупки в iTunes. Один з найбільших в світі виробників і постачальників апаратного та програмного забезпечення, американська International Business Machine, звільнила не менше 1300 співробітників США лише за останні два дні. За планом реструктуризації IBM, зокрема, й витрати на скорочення робочих місць по всьому світу коштуватиме компанії 1 мільярд доларів. Прибуток IBM в першому кварталі цього року – 3 долари на акцію, що нижче середнього прогнозу. Результат компанії був гіршим за очікування ринку вперше із 2005 того року. Найбільший інтернет-магазин Росії Озон.ру та оператор мобільного зв'язку Мегафон збираються вийти на український ринок. Озон зробить це після запуску магазину в Казахстані. Зараз в Україні компанія продає в основному книги, тому що доставка інших товарів обмежена законодавчими перешкодами. Цілком ймовірно, після відкриття тут представництва Озон.ру зможе потіснити популярний на Україні сайт Розетка.ua, а також місцеві книжкові магазини. Тим часом російський мобільний оператор Мегафон, що входить до так званої великої трійки, разом з Вимпелком і МТС, також починає працювати в Україні. Вітчизняна дочка оператора під назвою МФ Телеком орендувала оптоволокольну магістраль, що протягувалася від російського кордону до Словаччини. Крім цього, компанія почала збір ліцензій і для надання послуг інтернет-зв'язку на місцевому ринку. Споживання вугілля в світі зросло до максимуму з 1970 року. Частка цього ресурсу в загальному енергоринку – майже 30%. Більше половини забезпечив Китай. Експерти прогнозують, що наступного року частка цього ресурсу в загальному енергобалансі сягне третини. Далі традиційна рубрика «Новини ринків». Першу половину тижня ринки по всьому світу перебували під тиском на тлі спекуляцій через згортання провідними центральними банками стимулюючих заходів, що були основною рушійною силою зростання ринків у першому півріччі. Додатковим чинником падіння апетитів до ризиків і зниження світових фондових ринків стало погіршення Світовим банком прогнозу зростання глобальної економіки. Після того, як уповільнення економічної експансії в низці країни з економікою, що розвивається, зокрема в Бразилії та Китаї, виявилось більш істотним, ніж передбачалося. У підсумку прогноз зростання світової економіки переглянутий із 2,4% до 2,2%. Прогноз зростання ВВП Китаю знижений до 7,7% із 8,4%.
Банківські та сировинні сектори у найбільш тісній залежності від загального стану економіки і стали лідерами падіння. На тлі стурбованості щодо згортання програм, котрі стимулюють зростання, та політичної нестабільності в Греції. Акції Royal Bank of Scotland Group впали в ціні на 3,3% через те, що виконавчий директор Стефан Хестер в середу ввечері заявив, залишає посаду наприкінці року. Акції Gannett Company зросли на 30% після того, як компанія заявила про купівлю Bello за 1,5 мільярда. Доларів. Акції Safeway Incorporated подорожчали на 7,9%, а потім у середу ввечері компанія заявила про продаж свого канадського підрозділу Empire Company, що володіє мережею магазинів Sobeys, за 5,5 мільярдів доларів. Угоду укладуть приблизно в четвертому кварталі. Тиждень на українській біржі виявився досить волатильним, як і припускали аналітики Trends & Markets. Динаміка українського ринку повною мірою перебувала в залежності від динаміки світових майданчиків. Після падіння з району 860 пунктів був протестований рівень підтримки 845 пунктів, а потім почалось відновлення ринку під впливом корекції європейських і американських індексів. Краще ринку почувались папери Донбасенерго, Авдіївського коксохімічного комбінату і Янаківського медзаводу, що подорожчали на 2-3%. Гірше ринку були акції представників банківського сектора. Котирування Райфайзенбанку «Аваль» і «Укрсоцбанку» провалилися. Наразі все. А от як розвиватимуться події, знову покаже Перший діловий. Вдалого вам бізнесу та зважених рішень. Спонсор показу – завод залізобетонних конструкцій – компанія «Бетоннова». «Бетоннова» – опора енергетичної галузі України. Thank you.